Доброго дня, шановні телеглядачі! З приємністю запрошуємо вас на недільний випуск районного телебачення. Розпочинаємо нашу передачу з привітань з нагоди професійного свята. Шановні працівники житлово-комунальних підприємств, міста та сфери побутового обслуговування населення, представники об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та ветерани комунальної галузі. Від імені громади міста Броди вітаю вас усіх із професійним святом. Зачитуємо вітальну адресу міського голови Анатолія Белея. Цей день – вияв уваги до людей, які своєю працею створюють комфорт і затишок у наших домівках і навколо них. Ваша сфера діяльності – це цілодобова напружена робота, часом без вихідних і свят, яка потребує постійної уваги. Перш за все, завдяки комунальникам з року в рік змінюється загальний вигляд нашого рідного міста Броди. Місто стає чистішим, впорядкованим, освітленим і квітучим. Поліпшується якість водопостачання і водовідведення, утримання будинків та прибудинкових територій. Найперше хочу звернути зі словами вдячності до простих трудівників, хто встає із першим променем сонця і вичищає наше місто від бруду. І в дощ, і в сніг, і в спеку, і в холод. Звертаюсь до тих, хто щодня відповідально працює на своєму робочому місці, щоб у родини бродівчан прийшли якісна вода, тепло, газ і світло. Впевнений, що ваше відповідальне ставлення до справи та ефективні рішення керівників комунальних підприємств міста, голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків стануть гарантією подальшого поліпшення якості житлово-комунальних послуг. І я вірю, що ми разом подолаємо усі негаразди і зробимо наше рідне місто справді гарним і затишним. Ви зробили і робите багато хороших справ, і тільки зрідка отримуєте у відповідь вдячні слова. Поклавши руку на серце, чи багато хто, опинившись на місці комунальників, міг би гарантувати різке поліпшення якості послуг? Адже крім людського чинника, є ще багато об'єктивних причин. Насамперед, фінансування, яке часто буває недостатнім. Та завдяки вашій наполегливості, працьовитим рукам та мудрості, незважаючи на усі негаразди сьогодення, населення стабільно забезпечується водою і теплом. Підтримується безперебійна робота інженерних комунікацій. Проводиться ремонт житла та благоустрій, озеленення вулиць і скверів і багато-багато іншого. Тож хочу подякувати вам за невтомну працю і відданість своїй професії. Бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я, благополуччя, щастя, сімейної злагоди, життєвих гараздів, нових професійних здобутків, хорошого весняного настрою, наснаги, злагоди, щастя і світлого майбутнього, ініціативи і діловитості у виконанні професійних завдань. Хай щедрою до вас буде доля, обминають життєві негаразди. Миру усім нам, будьте щасливі. З повагою, міський голова Анатолій Белей. Щиро бажаю вам неба ясного, кохання міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай вдень і вночі завжди світлою буде життєва дорога, а в скрутну хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить і гармонія в серці звучить. Незабутньою станеться мить, ми
ніч святкова. За ласку Господню і з вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати в горі, ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами по стежці крокують. А всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи, сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою станеться мить, мить святкова. Добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи, сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою станеться мить, мить святкова.